17-річна Сабіна спочатку просідає, потім біжить крос навколо стадіону. У спортсменки перший тренувальний день після тривалої перерви, пов'язаної з карантином. Капітан жіночої команди ДНУ з водного поло не може стримати емоції, скучила за спортом та своїми колегами. Когда сидел 2 месяца дома, постоянно в заперти, ты приходишь на стадион, приходишь, видишь всех, приходишь все эти, видишь мячи, резину, у тебя сразу такое вообще ностальгия, хоть и 2 месяца прошло, но все равно оно так аж сейчас очень воодушевленное настроение работать. 20-хвилинний крос стадіоном, далі розминка на гімнастичних снарядах. Двомісячна перерва дається знаки, і тепер важко набрати спортивну форму. Від фізичних навантажень швидко втомлюються ноги, збивається дихання, та й маска заважає. Бігаємо зараз по стадіону, і достатньо тяжело вже на 5-му, на 6-му кругу, вже ноги устають, забиваються ноги. Зараз у нас масочний режим, да? Очень тяжело дышать, тому що маска не дає хорошого поступлення воздуха і становиться плохо потім. Під час карантину деякі ватерполісти тренувалися і в домашніх умовах. Я підтримував форму, тренувався вдома, віджимання, прес, турнік вдома є, теж підтягувався, присідання. Відновлюємо нагрузки, які були постійно. Вливаємося в такий же робочий ритм. Далі спортсмени розбиваються на пари і виконують вправи із спеціальним м'ячем. Кожен з них важить від 3 до 5 кілограмів. Так як м'яч тяжкий, то це в першу чергу на силу. Сила броска тренується при цьому. Укріпляються мишці спини, мишці руки також при цьому. На чіткість, на точність, тому що все-таки м'яч тяжкий, треба все одно бросати правильно, бросати точно прямо в руку. Загальна фізична підготовка необхідна, акцентують спортсмени, втім вона ніяк не замінить заняття у басейні. А це головний фактор у цьому виді спорту. І біг треба, да, і робота на суші з м'ячом, все це треба. Да. Ну, основна – це наша середа, це вода, тому восполнити сухими тренуваннями тренування на воді, звісно, це невозможно. Юніорський чемпіонат України з водного поло відмінили ще в березні. Коли відновлять, поки невідомо. Та дніпровські ватерполісти мають всі шанси поборотися за медалі високого гатунку. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».